Заречанська ОТГ утворилася шляхом об'єднання Вільхівської, Греблянської та Заречанської сільської ради, на той час ще Яршевського району. Центром громади стало село Заріччя, а воно, як відомо, славиться великою кількістю теплиць, де заречани вирощують овочі для всієї країни. Основним промислом і заняттям людей цієї місцевості є вирощування ранніх овочів та квітів. Громада утворена чотирма селами – Заріччя, Гребля, Вільхівка і Нижнє Болото. Утворилися ми ще в 19-му році, повторні вибори були в 20-му році. Це зміни відчутні, звичайно. Староста в нас, який виходить будь-коли на зв'язок, ми можемо йому зателефонувати в будь-який момент. Проводилися деякі роботи для благоустрою, зокрема, дерева, які зашкоджували наші будівлі, були зрізані, насаджені вже нові. Ну, я думаю, що краще, вже відчутні, зміни є. В кожному населеному пункті функціонує школа та садочок. Демографічна ситуація у всіх селах громади дуже хороша. З кожним роком до навчальних закладів іде все більше діток. Є у нас одна школа, 9 класів. Сусіднє село ходять, якщо 10-11 сільце. Садочок один маємо, один ще строїться, багато дітей не. Навіть в сусідні села возять дітей, тому що не вміщається садочок. Один з найбільших навчальних закладів колишнього Яршевського району. Заречанська гімназія, вона налічує більше 500 учнів. В цьому році ми будемо мати кількість приблизно 570 дітей. Класи теплі, в кожному класі водичка, вода, створені належні санітарні умови. Тепер з коронавірусом санітайзери, мило, все як належить. Заріччя є врожайним не лише в плані овочівництва, але й родин, у яких народжується більше 5 дітей. Почесне звання «Мати-героїня» присвоєно понад 100 жінкам. Єдина наша на даний момент проблема – це мала кількість приміщень. Ми не можемо організувати в гімназії кабінетну систему, бо кожен клас, кожен закапелок, який є в школі, він зайнятий дітьми. Навіть на другому поверсі фоє минулому році ми зробили 2 класні приміщення, ми просто не вміщалися сюди. За останні 4 роки, у 2016 році, 5 років тому назад, тут навчалося 479 дітей. Тепер майже на 100 більше. Самі розумієте, їх треба помістити, посадити, створити для них належні умови для навчання. У дошкільних навчальних закладах цього літа провели косметичний ремонт. Садочки теж потребують розширення через велику кількість дітей. У нас ремонт поточний, такий поверхневий, тому що у нас планується реконструкція садочка, планується добудова садочка, так як у нас є діточок у Греблі, що ще би треба одну групу добудувати дошкільну. І зараз документація виготовляється, виділені кошти нашої ОТГ, і тому ми вирішили не витрачати багато коштів на те, щоб робити такий капітальний ремонт, тому що ми надіємося, що скоро у нас буде ще прекрасніший садочок, як зараз. В рамках президентської програми «Велике будівництво» у Заріччі вже почали будувати новий садочок. Значить, з коштів державного бюджету виділено на цей рік 10 мільйонів, із бюджету сільської ради – 1 800 000. Дитячий садок запланований ввести в експлуатацію в наступному році. Село його дуже очікує, тому що село багатодітне. Отримати медичну допомогу чи консультацію місцеві жителі можуть і в амбулаторіях. Їх у громаді налічується 4 – по одній у кожному селі. Медичні заклади у нас теж є амбулаторії у кожному селі нашої громади. У всіх 4 селах є медичні заклади. У нас нова амбулаторія побудована цього року. Значить, ми на даний час ще не створили свій комунальний заклад. Плануємо на другий рік створювати, тому що там є певні проблеми з фінансуванням, з отриманням ліцензії лікарями. Загальна кількість населення на 1317, укладено декларації 1259 на даний час. Працює в нас один сімейний лікар і 3 медичні сестри. І, відповідно, санітарочка на 0,5 ставки, так. В амбулаторії села Гребля функціонує денний стаціонар. Відповідно, при потребі пацієнти можуть перебувати під постійним наглядом спеціалістів. Медичний пункт построїли тепер, цього року відкрився. То вже там кабінети є, все як має бути. Функціонують на території громади і бібліотеки. Центральна бібліотека в Нижньому Болотному та філії у Греблі і Вільхівці. Попри наявність у сучасному світі різних гаджетів, попит на книги все-таки є, кажуть бібліотекарі. На даний час функціонує 3 бібліотеки. Одна тут публічна в Нижньому Болотному,
У Вільхівці бібліотека філія і в селі Греблі бібліотека філія. Поки що фонд не оновлювався, працюємо на даний час над інвентаризацією, стараємося старі застарілі літературу списати, подивитися застарілий фонд, залишити щось нове. Стан приміщень потребує ремонту та капітального оновлення меблів. Книжковий фонд теж потребує усучаснення. Наразі у всіх бібліотеках проводять інвентаризації. Стан приміщень у всіх бібліотеках, і тут у публічній, і у бібліотеках філії, бажає кращого. Потребуємо ремонту, оновлення полиць, столів, стільці. Це все застарілося, ще все з радянських часів залишилось. Фонд оновлювалися слабо, а мебель взагалі не оновлювалася. Хоч села і невеликі, але в кожному з них є стадіон, де діти мають можливість займатися спортом. Найбільше тут розвинений футбол. У мене на території Вільхівка та Нижимов два стадіони. От ми зараз, наша громада вже добилися, що навіть на стадіонах будуть площадки робити. Іменно на стадіонах, бо це для села. Розумієте, у школі є свої, в садиках є своє. Єдиний на всю громаду будинок культури розташований у Нижньому Болотному. Стан споруди потребує капітального ремонту. Однак, незважаючи на умови, тут активно проводяться заняття з дітками. Місцеві дітлахи з радістю відвідують гуртки та займаються художньою самодіяльністю. При клубі існує 5 гуртків художнього слова, драматичний, дискотека в нас буває, з вишиванням гурток. Діти дуже люблять, діти ходять у нас на гуртки, є в нас хореографія, діти се займають і дуже люблять художнє читання. Читати вірші дуже люблять. Пані Зінаїда каже, що протягом року до свят з дітками тут готують виступи, декламують вірші і танцюють, і співають для місцевих глядачів. Багато виступів у нас проходить у клубі. До Дня Незалежності, до Дня Конституції. Виставка, в нас була виставка дуже велика, про писанку. До Дня Соборності в нас теж була виставка, діти теж виступали, вірші читали, багато проходить. Інші гуртки займалися з районного відділу освіти у Греблі і у Вільхівці. На даний час ми створили вже власний позашкільний центр позашкілля і набираємо. Значить, було проведено анкетування серед батьків, які найбільш цікаві гуртки для їхніх дітей і для батьків. І на зараз іде підбір кадрів для цієї установи. Потреба є, але таких спеціалістів, які були б цікаві для дітей і для батьків, менше, тому що вони задіяні у інших громадах. Тому будемо шукати таких спеціалістів, які б цікавилися так. Школа мистецтв у нас у сусідньому селі, в сусідній громаді. З ним є проблема, але я думаю, що на другий рік ми будемо створювати свою школу мистецтв, просто нам треба будівлю. Одним з проблемних питань Заречанської ОТГ є інфраструктура. Наразі справді якісне асфальтобетонне покриття доріг є тільки в Заріччі, оскільки бюджет села та ініціативність його жителів дозволили протягом кількох років відремонтувати всі вулиці населеного пункту. Інші ж села потребують ремонту доріг. В деяких із них уже проводилися роботи по інфраструктурі. Наприклад, у Греблі нещодавно закінчили ямковий ремонт однієї з центральних вулиць. На прошлому тижні в нас зробився по співфінансуванню ямковий ремонт у нашому селі. Зробилося повністю освітлення, де вкладено великі кошти завдяки іменно не лише нашого бюджету, а ще іменно за в нас вже єдиний, один бюджет. Але так багато грошей, як нам потрібно для нашого села. Ми не маємо стільки підприємців, щоб ми достали ті кошти, які би нам потрібно. У нас, слава Богу, Заріччю є, був потенціал, і ми дорогу в основному капітально відремонтували. У нас проблема у інших селах, де кошти на дороги виділялися менше, і проблема з тими дорогами, які не у нас на балансі. Служба місцевих доріг, служба автомобільних доріг. Тепер ми виділили кошти додатково на співфінансування у службу місцевих доріг, щоб відремонтувати дороги у селі Гребля, Вільхівка і Нижньому Болоту.
І там роботи вже завершилися по ремонту. Будемо організовувати на капітальний ремонт уже комунальних доріг. Але роботи багато. Якщо говорити про бюджет громади, то очевидно, що наповнюється він в основному за рахунок зарічанських підприємців, оскільки інші села не приносять до нього стільки ж прибутку. А от із видатками все якраз навпаки. Усі три села, що приєдналися до Заріччя, мають свої поки нереалізовані потреби. Це і ремонт будинку культури в Нижньому Болотному, і ремонт та усучаснення всіх бібліотек, і витрати на благоустрій та інфраструктуру. Бюджетоутворюючим у нас є єдиний податок, який платять підприємці села Заріччя в основному, і земельний податок, податок на майно, але його значно менше. Основний дохід – це підприємці села Заріччя. Люди нескільки не жаліють, що ми об'єдналися з Заріччям, що ми іменно до Зарічанської сільської ради, бо багато було людей такі, які хотіли приєднатися до Іршави, але на зараз вони побачили, що вийшло так, що ліпше, що ми приєдналися до Заріччя, так як у нас спільний бюджет великий і маємо, як є бюджет, ми можемо щось зробити. Тож, об'єктивно оцінивши ситуацію, можна зробити висновки, що громада хоч і маленька, але дуже працьовита. Тут люди активно займаються землеробством, а в сім'ях виховується багато дітей. Основним фінансовим рятівником бюджету всієї громади є село Заріччя. У молодій ОТГ є ще багато над чим працювати, однак вони цілеспрямовано поступово до цього йдуть.